Війна почалася. Вибухи, постійні вибухи. Воно було страшно. Світла не було, газу не було. Зробіть щось, щоб ми могли звідси виїхати. Але нам сказали, що тут така ситуація, що сюди просто ніхто не поїде. І я просила: Господь, не дай мені розчаруватися в тобі, дай мені сили. Останніми роками наша країна переживала багато викликів. Але слово «мир» не мало тієї глибини, про яку говорять зараз. Ми чули про втрати десь там, за межами дому, району чи міста. І ось ці втрати тут, перед очима і навіть всередині нас. Наша героїня Леся Панічук ще до недавнього мала щасливе життя. Друзі, близькі, чоловік, діти. Ніхто не міг уявити, що це щастя скоро буде поховано. Я Віталій Стебенєв. І сьогодні наша історія про те, що життя має сенс навіть у часи втрат. У нас життя було дуже яскраве. Жили, служили, любили Бога. Все пробували разом. Мій чоловік завжди був такий дуже ідейний, і він міг за один день організувати поїздку то по гриби, то ми вже на Київське море, то ми в Одесу їдемо, і це було 26 чоловік. Щоби в сім'ї не траплялося, він завжди все вирішував і готовий був допомогти кожній дитині. От починаючи, коли вони були малесенькі дітки, він мене відправив, каже: так, давай мені молочко і йди гуляти. Тому як батько, я їм кажу: діти, запам'ятайте, це неймовірний приклад для вас. Який ваш батько? Як християнин, як батько, як чоловік. Готовий на все. А ми за ним, сім'єю, готові були з ним завжди бути. Зранку ми проснулися доволі пізно і почали збиратися хто до школи, хто на роботу. Але чоловік підійшов до мене і каже: в новинах кажуть, війна почалася. Начали атакувати Київ. Самоліти. Влучили приватний сектор. Ми побачили вертольоти, почули вибухи. И куча вертолетов. Больше 13 штук насчитал. Я зателефонувала в тероборону, передала інформацію, що тут було десь 60 танків. Тут дуже багато військових, не наших. Зробіть щось, щоб ми могли звідси виїхати. Але нам сказали, що тут така ситуація, що сюди просто ніхто не поїде. Везде все затянуто дымом. Да, не сильно хочется на улицу вылазить. Вот на дороге узкая техника. Вибухи, постійні вибухи. Воно було страшно. 2 рази ми хотіли тікати. Просто отак будемо їхати. Потім починаємо слухати новини, і ми розуміємо, що там розстріляли 11 машин. Вони не виїхали. Потім 3 машини виїхали з Ворзеля, їх теж розстріляли всі. І ми ж молилися з віруючим, кажемо: немає миру, не можна тікати. І от чоловік прийняв рішення, що треба якісь продукти десь знайти, можливо, бензин. Він пішов на пошуки, він знайшов генератор, знайшов воду, харчі. Так, отут ми перебували весь час окупації. У нас було 31 людина. Люди сиділи, навіть спали сидячи. Світла не було, газу не було. Готували на вулиці. Страшно було, тому що дуже чути було вибухи. Тут ворота дуже така вібрація була неймовірна. Здавалося, що їх зараз вирве. Яка температура була і на вулиці, і тут? Було від 4 до -8. Було дуже холодно, тому максимально, де ми могли, з кого вдома були ковдри, ми позносили сюди. Постійно в одязі. Так, одяг зняти було нереально. Скільки днів всі ці люди разом з вами перебували тут? З 24 лютого по 9 березня. А 3 числа я приготувала їжу. Чоловік пішов і не повернувся.
Я молилася 3 дні. Чекала його. Через 3 дні прийшов дідусь, тут місцевий, показав фотографію і запитав, чи це не наш знайомий лежить. Ми знали, що це він. Це саме та вулиця, де мій чоловік загинув. Він сюди дійшов, не знаю, чому пішов, але, можливо, втікав, побачив танки, тому він сюди завернув. Але тут його знайшли. А потім занесли в цей будинок, щоб тіло збереглося і ми могли його поховати. Він вийшов саме в той момент, коли заходила сюди колона. Вони прострілювали кожну вулицю і просто його розстріляли. Я прийшла до дітей, і я кажу: дітки, я хочу вам щось сказати. Але вони на мене подивилися і кажуть, що тата немає. Я кажу, немає. Дочка сказала, що мам, він же з Богом. Кажу, так, з Богом. Значить, йому добре. А ми тебе підтримаємо. Не хвилюйся, ми з тобою. Був період, коли на мене нападав такий смуток. Через цей біль хотілося в якісь моменти сказати: Бог, тебе немає. І я просила: Господь, не дай мені розчаруватися в тобі. Ти знаєш, як мені боляче. Але я знаю, що ти зі мною, ти мене створив, ти мене любиш, ти дав мені діток, ти дав мені прожити з ним прекрасні 20 років. Просто дай мені сили це пройти. Забери від мене цей біль, який просто мене розриває. Дай мені цю твою таку особливу силу, щоб я могла сказати, що я пройшла з тобою все це, і я знаю, що я з ним побачуся в вічності. Отак я йому розказувала всі свої болі. Зараз в мене є сльози, в мене є смуток, але в мене немає цього болю, який, це біль, який не від Бога. У нас в підвалі було 3 віруючих. Я попросила їх: можете зараз за мене помолитися, тому що мені реально важко. Я знала, що чоловіка реально немає. А потім я йшла в квартиру, не брала дітей з собою і кричала до Бога. Я майже не спала, я майже не їла, а просто молилася. Просто щоб Господь нас виявив, тих, хто залишився живий. І цікаво, що зранку ми встали, прийшов волонтер, віруючий, і він каже: ми молилися, і ми вирішили, що буде коридор чи не буде коридор, ми просто будемо їхати. Тому хто готовий, збирайтеся. Ми о 6 ранку встаємо і тікаємо. Ми просто їхали на свій страх і ризик і дивилися, що немає танків. Тільки оці 2 блокпости з росіянами. Така якась тиша. Нас Господь виведе звідси чи ні. І потім ми виїхали і побачили українців, вже перший блокпост був. І вони з сльозами кажуть: слава Богу, ми так чекали, коли в кінці до кінців з того Ворзеля хоч хтось вже вийде і живий. Просто люди повиходили з будинків і отак от руки і благословляли нас. І такі вже були у віці люди. І він каже: хай Господь вас береже, їдьте, діточки. Таке було якесь неймовірне відчуття, що так Бог за руку взяв і веде. Ми всі в машині просто ревіли. Настільки молилися з такою вдячністю до Бога, що Господь, ти це зробив, ти вивів, ти зберіг, ми всі здорові, ми всі цілі, у нас все добре.
Багато людей просто не розуміють того, що вони мають на даний момент. Розуміють тільки тоді, коли вже цього немає. Тому для себе я розумію, що тепер я кожну хвилину свого життя, я буду цінувати це життя. Якщо треба сказати «люблю», то треба сказати «люблю». Це те, що настільки важливо, те, чого, можливо, мало було в моєму житті. Казати, що я люблю своїх дітей, казати, що я люблю своїх батьків. Це для мене тепер стало дуже важливим. Для мене, в принципі, те, що ми живі, це вже чудо. Якщо ти вийшов на вулицю, ти міг уже не повернутися. Це вже було чудо. Могло не бути їжі, і ти просто не виживеш. Ти помреш. А ти міг захворіти, тому що було холодно, і ліків немає. І ти не вижив би. Я тепер розумію, що можна таку величезну книжку написати, величезну просто, яка буде свідченням того, які чудеса були в цю війну. Це буде неймовірно багато чудес. Кожну людину можна запитати, кожна людина, яка пережила такі речі, окупацію, вона розкаже вам хоча б про одне чудо. Леся втратила чоловіка, з яким прожила 20 років. Тепер вона разом з дітьми починає новий етап життя. Але Леся та її діти не втратили віру в Бога. Вони впевнені, що Бог був поруч з ними в трагічний період та що Він і надалі не залишить їхню родину. Сьогодні багато українців переживають дуже складні часи. Де знайти сили, вихід із проблем, надію на майбутнє? В Біблії є слова Господа, який звертається до кожного: «Не залишу та не покину тебе». Довірте своє життя в руки Небесного Батька. Продовжуйте молитися та довіряти Богу, якою б не була ваша ситуація. І Він дасть вам сили пройти її та жити далі з надією і вірою на краще, що Він приготував для вас.